Доброго дня! Всім привіт! Я Світлана. Хто давно підписаний на мій канал, мене вже знають, але звикли, що всі відео у мене були російською мовою. Так склалося, що це була, мабуть, така шкідлива звичка, на жаль. Тепер мовою окупанта говорити не хочеться. Буду старатися відео знімати тепер на своїй українській мові. До цього в нас проблем з мовами не було, і ви це бачили. Канал наш сумісний з чоловіком «Покажем все». Перед просмотром видео просим подписаться на наш новый канал, на котором мы будем показывать свою жизнь, чем мы занимаемся во время отдыха, где ездим, где путешествуем, где живем. Все вам будем показывать. Поэтому канал так и назвали «Покажем все». Подпишитесь. Ви теж могли бачити, хто підписувався. Ми багато їздили, багато знімали. І з мовою проблем у нас не було. Попри те, що весна в цьому році у нас не дуже радісна, зовсім не радісна. Багато горя, багато сліз у нас. Але ми намагаємося продовжувати жити далі. Віримо ми в перемогу над фашистами. І продовжуємо садити городи, вирощувати квіти. Ось такі гарні у нас квіточки. Сьогодні хочу показати, як завжди я показувала, що я роблю на своєму городі. Сьогодні я накрила, зшила спочатку свою тепличку. Ось тут я приколола булавками. У мене там тканинка намотана на трубі. І з боків теж я приколола. А потім дугу обмалювала за допомогою крейди. І потім буду зшивати. І тепер тепличку зшиваю на швейній машинці. А тут спереду, де заходити, я зробила собі застібку з блискавки і буду тут розстібувати. Ось так зсередини виглядає моя тепличка. Вже накрила і прямо тепліше стало. На дворі холодненько сьогодні. Там у мене стоять такі банки для води. Буду набирати туди. І вона буде нагріватися. Це для початку. А потім ось в мене залишився крапельний полив. Я його навіть не убирала взимку. Багато було питань по ньому, що там на рік хватає, чи що. Це вже буде третій рік. По крапельному поливу знову буду збирати. Ну, якщо вам цікаво, звісно, покажу все. Ось тут ростуть в мене вже такі огірочки, я посадила під баночки. А цей рядок я посадила просто в ямки огірочки. Отакий огірочок. Вже вон 4 листочки є. Так що скоро будемо огірки їсти свої. Це в мене лежить труба, вже приготувала. Буду знову розкладати крапельний полив. Ну і я вже казала, відео буде. Ось я й показала вам, друзі, чим займаюся і що роблю. Попри те, що у нас таке страшне становище в Україні. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підтримуйте канал. А ми чекаємо на перемогу. До зустрічі, до наступних відео.